У Тернополі в будинку, якому більше сотні років, оригінальні дерев'яні двері замінили на металопластикові. Про це у соцмережах написав краєзнавець Тарас Цикленяк. За його словами, будинок на вулиці Олени Кульчицької звели у 1908 році. Ця вулиця у минулому мала назву Пасаж Адлера. Вона одна з небагатьох, які вціліли під час Другої світової війни, каже Тарас Цикленяк. Та незначна кількість архітектурних пам'яток, яка залишилася в Тернополі, вона руйнується через невігластво. Тернопіль переживає дуже велику кризу. Я би назвав це розвалом суспільного полотна, тому що дуже простими маркерами того, в якому стані є місто, це пам'ятники, архітектура, культура, ну і, власне, фасади будинків. За це дуже боляче і приємно, що тернополяни відгукнулися на те, що сталося з дверима. Зокрема, їх демонтували на вулиці Кульчицької, 5, за моєю спиною. Будинок на вулиці Олени Кульчицької, 5 – пам'ятка архітектури місцевого значення. Згідно із законом про охорону культурної спадщини, змінювати вигляд пам'ятки без погодження із відповідними органами влади заборонено, каже головний спеціаліст з питань охорони культурної спадщини Департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Ярослав Пелехатий. Законодавство передбачає, що спочатку треба зробити науково-проектну документацію на певний вид робіт, що там, чи це реставрація цілого будинку, чи даху, чи опорядження фасаду, чи навіть заміна там, чи двері, якщо вони дійсно там прийшли, мають велике пошкодження, має бути обґрунтована тою документацією. Ця документація проходить експертизи і проходить погодження в Державному органі охорони культурної спадщини. За словами Ярослава Пелехатого, двері замінили без погодження із департаментом, тому написали звернення в управління Нацполіції Тернопільщини. Повернути старі двері вимагають і громадські активісти. Люся Дрозд ініціювала реставрацію історичних дверей у під'їзді будинку, в якому мешкає. Вона фотографує старі тернопільські двері з метою створити каталог. Люся каже, серед 40 відфотографованих нею дверей були і ці. У мене негативна була реакція, і я вирішила якось поширити цю новину. Вийшло так, що 100% підтримують повернення старих дверей на місце. До мене така була, напевно, негативна реакція. Мене заблокували усіх соцмережах, заскрінили, що Петро досить негативно відгукувався, навіть використовував ненормативну лексику по відношенню до людей, які захищали саме історичні двері. На місці ресторану у приміщенні на Кульчицької, 5, тепер має бути магазин. Про це у соцмережах розповідав власник закладу Петро Заставний. Від коментаря Суспільному він відмовився. Проте у своїй розповіді в Інстаграмі повідомив, що старі двері мають відреставрувати. Ми максимально кайфували від зовнішнього вигляду цих дверей, а у нас було дуже багато практичних проблем з ними. По-перше, навіть з тепловою завісою ми не могли досягнути нормальної температури середніх приміщень, і люди вічно жалілися, що там холодно. Тому дерев'яними дверима все окей, вони лежать на сухому складі і чекають своїх первинних рестораторів. Тому що один з них був змушений виїхати за кордон з цією сім'єю, а інший зараз воює на сході України. Але двері їх обов'язково чекають. Вибір реставраторів для дверей, які мають історичну цінність, теж потрібно узгоджувати з Департаментом культури та туризму, каже Ярослав Пелехатий. За його словами, після реставрації старі двері мають повернути на своє історичне місце. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.